Вітаю! Це книга «Скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох краян. І тема нашої сьогоднішньої передачі – перехід будинків від ЖЕКів до ОСББ. З 2015 року нас готували до революційних змін у житлово-комунальному господарстві. До 1 липня цього року ми мали розпрощатись із ЖЕКами. Повинні були створити ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, або ж отримати від місцевої влади керуючу компанію. Але не так сталося, як гадалося. Більшість українців не змогла самоорганізуватися і створити ОСББ, а влада не призначила їм керуючі компанії. Тож парламент вкотре вдався до змін у законі та продовжив повноваження ЖЕКів. Щоправда, доти, доки люди не створять ОСББ чи визначаться із керуючою компанією. Поки що наше законодавство ще не готове до того, щоб ми ліквідували як такі ЖЕКи. Ще немає чітко визначеного напрямку, що буде з тими самими ЖЕКами, що буде з обслуговуванням. Тобто потрібно, ми всі знаємо, що потрібно міняти всю комунальну сферу. Але яким чином міняти? На сьогоднішній день існує три варіанти виходу із ситуації, яка склалася. Значить, перше – це створення ОСББ. На сьогоднішній день мешканці багатоквартирних будинків створюють ОСББ, процес в області йде, і вже створено із 4675 будинків, вже створено 675 ОСББ. По площі це більше 20%. Це вже, ну, скажімо так, доволі значима частка житлового фонду обслуговується ОСББ. Інші варіанти – це якщо мешканці будинку не створили ОСББ, то вони згідно чинного законодавства мають визначитися із управителем будинку. Тому що якщо вони не приймуть відповідне рішення і не визначаться з управителем будинку, то в такому випадку органи місцевого самоврядування мають провести конкурс і визначити самі на конкурсній основі визначити управителя. З моменту оголошення конкурсу до моменту визначення переможця цього конкурсу по визначенню управителя попередні житлово-експлуатаційні підприємства, які надавали ці послуги, будуть подальшому здійснювати ці послуги до визначення управителя. Як тільки буде визначено управителя, значить з ним укладається договір, і з моменту укладання договору такі послуги з утримання будинків та прибудинкової території буде вже надавати управитель будинку. Найбільше ОСББ в обласному центрі. Попри законодавчі прогалини, хмельничани все ж беруться самостійно керувати власним житлом. На 1500 багатоквартирних будинків у Хмельницькому – майже 300 ОСББ. Це і будинки, які перейшли від ЖЕКів, це і будинки, які були недавно побудовані, були будівельні кооперативи, перетворилися в ОСББ. Незважаючи на активну просвітницьку кампанію, чимало українців і досі погано розуміють, що то за таке ОСББ, як воно працює та чим відрізняється від ЖЕКу. ОСББ – це об'єднання, яке фактично створює собі об'єднання громадян, які проживають в цьому будинку. При створенні ОСББ будинок стає приватним. А ЖЕК – це обслуговуюча контора. При створенні ОСББ будинок може вибрати собі той самий ЖЕК, залишитись в ньому на обслуговуванні, вибрати іншу управляючу компанію. Це може бути приватна особа, може бути будь-яка юридична компанія, яка буде надавати послуги ті, що надавав ЖЕК. Які ж переваги ОСББ? Є міські програми, які спонукають до переходу на ОСББ. Яким чином? Є програми співфінансування по капітальних ремонтах, зокрема по утепленню. Місто виділяє 70%, якщо будинок вирішив утеплитись, а це можуть бути і утеплення фасадів, заміна вікон в під'їздах, утеплення підвальних горичних приміщень, то там заміна чи встановлення рекупераційних вентиляцій, то місто виділяє 70% з загальних вартості робіт для ОСББ.
Ну, таким чином, спонукаючи будинки для переходу в ОСББ. А якщо будинок в ЖЕКу? Якщо будинок в ЖЕКу, то також допомагає, ні, допомагає, але вже виділяється не 70, а 50%. Сума менша. Крім того, якщо брати державну програму, держава також намагається, отак спонукає до переходу. ОСББ надаються кредити на енергозбереження, причому держава повертає з цього кредиту, з тіла кредиту, повертає від 40 до 70%. А якщо будинок в ЖЕКу? Якщо в ЖЕКу, то нічого, просто ЖЕК не є юридичною особою, він не може бути суб'єктом кредитування. Незважаючи на те, що ОСББ має чимало переваг над ЖЕКами, люди все одно подекуди мають претензії до своїх об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Поки що наші люди не готові колективно, колегіально управляти своїм майном. Дуже часто ми бачимо, прийняли на зборах рішення, там, відповідно до закону про ОСББ, 3/4 голосів жителів ОСББ там, приймають певне рішення. Якщо хтось не згоден, вони повинні вже підкоритись цьому рішенню. Ну, часто ми отримуємо скарги від мешканців про те, що голова прийняла рішення, ну, так кажуть, голова правління прийняла рішення. Насправді це рішення приймається колегіально, протокольно. А ми з цим не погоджуємося, там просять нас вплинути. Ми не маємо впливу на ОСББ. Ми сприяємо їх розвитку, ми допомагаємо. Але вказувати, як ви повинні розвиватись, як повинні вести свою діяльність, ну, у нас немає таких повноважень. Це дуже велика помилка самих мешканців до нас звертатись з цього приводу. Чимало краян нарікають на роботу ЖЕКів та водночас із пересторогою ставляться до ОСББ. Вони не квапляться утворювати нові чи приєднуватись до тих, що вже існують. Люди бояться відповідальності. Ну, от навіть в своєму невеличкому колективі спробуйте якесь господарське питання вирішити. Відповідальних осіб нема. Як той казав, ліс рук, да, бажаючи. Книга скарг вирішила провести невелике опитування та поцікавитись у краян, що, на їхню думку, краще – ЖЕК чи ОСББ? На вашу думку, що краще – ОСББ чи ЖЕК? Воно все добре, якби в людей гроші були. Хай буде лучше ЖЕК, так як було. Приїжджали, ремонтують. Нормально, я проти них нічого не маю. ЖЕКа толку все одно нет нікакого. То ми ще не жили при ОСББ, то не знаємо. Там як закатять нам ціни всі свої, там же будуть теж якісь управлінці, так? І голова, і бухгалтер, і ще там, хто не знає, касір. І які вони нам ціни поставлять, ми ж не знаємо. Я думаю, що люди звикли до ЖЕКу, а ОСББ – це так, колектив, це колишній колгосп. Колишній колгосп. Збираються гроші, діляться спільно і потім розподіляються на там певні частини. Добре ОСББ, якби був контроль справжній, скільки надійшло коштів, куди вони витрачаються, то тоді він буде ефективним. А якщо тільки буде начальство керувати і розпоряджатися грішми, а люди не будуть знати, куди воно пішло, то це тільки буде чвари розносити. У мешканців нещодавно збудованого житла проблем із переходом до ОСББ практично не виникає. Однак цього не можна сказати про тих, які проживають у будинках, котрим уже за 20. Зразу треба зауважити, а скільки будинок взагалі живе? Якщо подивитися на норми, скажімо, норми будівлі, не утримання, а норми існування. Так? Фундамент існує 50 років. Тобто за 50 років ваш будинок, хрущовку вже мають розвалити і побудувати щось нове. Ну, це каже законодавство, знову ж таки. Але ж ми бачимо не тільки хрущовки в нашому місті, а ще й сталінки 50-х років будівництва. Тобто в цьому плані є досить обґрунтовані застереження щодо переходу в ОСББ, тому що обслуговування мереж газових, каналізаційних, водопостачання буде лягати вже на плечі саме співвласників цієї будівлі. А це на сьогоднішній момент не просто великі, а це космічні кошти,
яких просто не вистачить у тих більшості, підкреслю ще раз, пенсіонерів, які проживають в цих будинках. Ми звернулися до керівників міста, значить, а що ж робити от в ситуаціях, коли пенсіонери? Значить, ну, єдине, що влада пообіцяла не залишити мешканців будинків, які створять ОСББ, в будинках старше 30 років. Ну, при всій повазі і, можливо, навіть довірі, все ж таки виникає питання, це влада на найближчі 5 років, а що скаже влада через 5 років? Чи не станеться так, як завжди? Перед тим, як передати будинок на баланс ОСББ, ЖЕКи вже не зобов'язані робити там капітальний ремонт. В законі про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, там була раніше стаття 24, зараз цю статтю забрали про обов'язковість проведення капітального ремонту. Зараз там такого немає. Чиновники переконують, якщо мешканці будинку відмовляться від ЖЕКу і створять ОСББ, держава не покине їх на призволяще і за потреби завжди пристягне руку допомоги. Не потрібно боятися слова ОСББ. Багато хто вважає, що якщо ОСББ, то там держава чи міська влада забуває про цей будинок. Не забуває. Коли утворюється ОСББ, то перший капітальний ремонт проводиться за рахунок попереднього балансоутримувача. Тобто міська влада все одно виділяє кошти на ремонт даху, на ремонт інженерних мереж, на всі види капітальних ремонтів, які є в цьому будинку. Представники влади впевнені, що ситуація, яка нині склалась на ринку житлово-комунальних послуг, створить здорову конкуренцію і буде на руку власникам квартир. Між собою будуть конкурувати надавачі послуг, житлово-комунальних послуг. І вони будуть старатися, звичайно, надавати, щоб їм втриматися на ринку надавачів послуг. Вони будуть старатися надавати ці послуги якісно, я думаю, по доступній ціні. Коли ж багатоквартирні будинки зможуть розпрощатись із ЖЕКами? На сьогоднішній день не визначено, а коли ж буде повністю перехід на ОСББ. Є в планах перевести, зробити ЖЕКи, зробити їх приватними конторами або державними обслуговуючими конторами. Ну, питання, коли це має відбутися, ще не вирішено. Навіть якщо ЖЕКи все ж таки помруть, щось на їх місце прийде інше, я завжди задаю питання, а що прийде інше? Тобто буде, ну, буде називатися не ЖЕК, а буде називатися управляюча компанія. Що змінюється? Що змінюється? Назва. Система. Система ж не змінюється, змінюється назва. А на сьогодні все. Не бійтесь брати ініціативу керування будинків у власні руки. Пам'ятайте, окрім вас та ваших сусідів, ніхто не наведе лад у вашому будинку.